Доброго дня. Коротеньке відео хочу відзняти. Керівництво попросило. Получається, що у нас? Що у нас, допустимо, по юрконсультації, що за неділю саме актуальне, щоб я багато не думав, тому що хочеться, щоб мозги віддихнули. Буду просто розказувати, як за неділю хто що питав. Ну, от, допустимо, основна тема, чи законно, незаконно, ось, як то кажуть, у чоловіків, виходить, по двоє-троє дітей, там, у кого четверо, от, офіційна жінка чи неофіційна. Опікунство, неопікунство, на наглядову раду подавати документи, не подавати на наглядову раду. От. Тобто оці всі визнання, визнання статусів, це називаємо, давайте відео. От. То, що тут правильно знати свій статус. Щоб знати свій статус, промотивую вас наступним. Я і срочку служив, і ще там і в органах служив, і зараз служу. Що головне? За себе, поки сам не поспокоїшся, той чи комбат, начальник штабу, у нього свої діла у ротного взводного, вони своїми ділами займаються, то не треба на них розчитувати, самим треба подбивати, скільки служив, скільки не служив, подбивати, скільки поранень, і звітувати. Звітувати до начмеда, до начфіна. От, я ж кажу, гаву не ловить. На нашому, на народному. От. Коли ти це все діло подаєш, коли ти з жінкою на контакті, щось довідки треба хранити вдома, це я вже казав. От. Все, що ти там в армії назбирав, це все, я ж кажу, пакет вдома, жінка тобі допомагає ті ж самі скарги писати, ті ж самі добривати, ще якісь матеріали в письмовій формі, там, Укрпошти, ще щось. Тобто, зрозуміло, да? От. І от таким чином, тобто ти себе виравнюєш, давайте підсумок, по медицині ти себе вже виравнюєш, ти знаєш, що всі поранення включені, якщо ти сінницю слухав і робив. Те ж саме по фінансовій частині, служба плюс служба, десь перевівся, ще щось, півроку цим не займався, а напиши листа. А напиши на строєву частину, а вкажіть своє, як то кажуть, все, що де як служив за місяць. Вкажи. Все це діло вказав, відповідь отримав. З жінкою, я ж кажу, з родиною, там, з мамою, з папою, зі своїми бойця ЗСУ чи Національної гвардії. Все взважив. Тому що і в батька є ще мозги, і в матері є мозги порадити, ще щось. Ну, а з тебе, як то кажуть, якщо це боєць для бойця. Для бойця тема ж виходить. Йому треба бути першим в написанні цих всіх рапортів звернень. От. Потім що? Що ще було? За гроші. За гроші оце був там, і непонятно, як вважаєш, вважають в мінус. Тобто багато таких було звернень. Те ж саме, що робити? Якщо, кажу, на рівні забули, то звернення до фінслужби. Якщо на рівні, що дурять і вже, це, як то кажуть, осознано ігнорують, осознано, то, кажу, скарга, звісно, в прокуратуру, в ЗСУ, далі подавати це все, от, розумієте? І тут, я ж кажу, повинна бути мотивація, що родина вдома, діти, батьки, що безпосередньо ви не будете, якщо це все писати, подавати, то само собою воно не вважається, так би, щоб розумно сказати, само собою воно не вважається, на процентів, я думаю, 20, 30, 40 менше, чим вам положено. От. Із-за того наша робота, от в чому полягала всю цю неділю, і наступно буде, і вже з 15-го года, направити людей, щоб людина, я ж кажу, не боялась, якщо вже ігнорує повністю частина і по пораненням, і по фінансам, і там, допустимо, по нарахуванням, і по санаторно-курортнім, і, допустимо, по забезпеченню самому, по відношенню, то треба і військовим це, звісно, кричати на рівні взвода, роти. Ну як це? Скільки он лівих частин, та саме, теж ми ведемо паралельно. 26-та, 36-та бригада. От, 110-ті, що твориться, а 72-ті, що твориться. От. Так що це відео до родин ЗСУ, до хлопців. Будь ласка, самі на себе розраховуйте, як будьте юристами у себе
там і в окопах, в казармах, будьте ще, прошу вас, маленькими юристами. І завжди ви можете нам зателефонувати і написати свою проблему. І в безоплатній формі ви отримаєте відповідь. Так коротенько, от сіяниця для вас, дякую.